замок увійшов у десятку найкращих об'єктів Волині туристичний. Рівненські чиновники запустили його порівняно нещодавно. І сьогодні його презентують у підземній галереї нашого університету. Цей проект вже давно затіяли рівненські чиновники. І з метою популяризації Великої Волині для туристів вони довго удосконалювали програму та маршрути, а нині і взагалі презентували новий інтернет-портал, сувенірну продукцію та картини. Взагалі ми довго обирали топ-10 туристичних маршрутів Волині туристичної. І я, напевно, 100% погоджуюся, що ці 10 об'єктів є такими родзинками Волині туристичної, і кожен із них заслуговує на захоплення і на те, щоб там побувати неодноразово, в тому числі в Острозі. В академічній підземній галереї експонують картини рівненського художника Дмитра Лічика, фотоваріант яких бачимо на сувенірних календарях. Ще одним візуальним доповненням мандрівного проекту стали проморолики, які демонструють усі 10 чудес Великої Волині. У зйомках брали участь як професійні актори, так і аматори. Героїня стрічки Вікторія Клєщенко-Полипчук подорожує разом із родиною. Зізнається, завдяки зйомці відкрила для себе Рівненщину по-новому. Треба спочатку подивитися свої місця, а тоді вже їхати за кордон. Так? Тому краще відкрити спочатку для себе свій регіон. Катерина Оголєв, Олександр Пахальчук, Острозька академія.